Що, якщо русалка навпаки? Вона такого, значить, ну... Русалка йде... Пусі, не, пусі є, пусі з ногами є, але зверху вона як карась. Добре, давайте просто проголосуємо. Чоловіки, хто би... Виїбав караша. Хлопці, я не то хотів. Ну, зато я знаю точно, кого ви з собою на рибалку би дьорнули. Ну, наскільки ми знаємо, русалки — це типу звідси до це дуже красиві жінки. Так. Звідси до це плавник. Дуже красива риба. Дуже. Якщо навпаки, це тут мається на увазі звідси до це дуже красива жінка, а тут риба. А і ще й мовчить. Ще й мовчить. До речі. Ой, ні-ні, тут, друзі, чекайте, не хлопайте. Бо якщо ви похлопаєте, то буде саме сексистське шоу на каналі у нас. Нам його зразу викинуть, так. Але мені... Але всім за... Ну, мені ця фраза не подобається. Риба гниє з голови, знаєте. І... А русалка із сраки, з тебе буде... Прикиньте, якщо така вам попадеться, буде дуже тихий мені. Дуже тихий. І вот такий... Так, чесно кажучи, і кунька теж тихенька буде. Чого, ти ж можеш щось говорити? Ти можеш сказати, чуєш? Як тобі, але, до речі, фраза... Це піздато. Знаєш, що це піздато? Бо фраза дуже солоно, тепер максимально актуальна. Як, ну, немає ніяких питань, що від неї рибою пахне.